хто під яким номером. У Прилуцькій міській територіальній виборчій комісії затвердили порядковість партій і кандидатів на мери у виборчих бюлетенях на цьогорічних місцевих виборах. Щодо претендентів на посаду міського голови Прилук, а їх 10, то у бюлетені для голосування вони будуть розміщені у алфавітному порядку. Перший номер в бюлетні буде Гензель Артем Ігорович від Європейської партії «Солідарність». Другий номер – Лічман Віталій Вікторович від партії «Наш край». Третій – Опанасенко Олександр Борисович шляхом самовисування. Четвертий – Попенко Ольга Васильівна, також самовисуванець. П'ятий – Попенко Ольга Михайлівна від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Шостий – Прозор Олександр Віталійович від партії «Слуга народу». Сьомий – Рожко Артем Миколайович, рідний дім. Восьмий – Сич Микола Валентинович, самовисуванець. Дев'ятий – Ткаченко Сергій Григорович від партії «Європейська партія України». І десятий – Яценко Євген Миколайович від партії від Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Для визначення номерів політичних партій для розміщення їх назв у виборчому бюлетені на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року Прилуцька міська ТВК провела жеребкування, говорить її голова Тетяна Назім. Жеребкування проходило в два етапи. Перший етап був технічний етап. Це представники партії витягували номерки, за якими будуть вже потім витягувати номерочок розташування у бюлетні. В результаті жеребкування у виборчому бюлетені на місцевих виборах політичні партії, які мають намір завести своїх представників у депутатський корпус Прилуцької міської ради, розміщуватимуться за такими порядковими номерами. Перша партія буде Чернігівська регіональна організація політичної партії «Європейська партія України». Другі – Чернігівська обласна організація політичної партії «Сила і честь». Третє – Чернігівська обласна організація політичної партії «Слуга народу». Четверті – Чернігівська обласна організація політичної партії «Наш край». П'яті – Чернігівська обласна партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Шосте – Прилуцька організація політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Сьоме – Чернігівська обласна партія «Рідне місто». Восьме – Чернігівська обласна партійна організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дев'яте – Чернігівська обласна партійна організація «Громадянсько-політична платформа «Надії Савченко». Десяте – Чернігівська обласна організація політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка. Одинадцяте – Чернігівська обласна партійна організація політичної партії «Рідний дім». 12. Чернігівська територіальна організація політичної партії «Європейська солідарність» та 13. Чернігівська обласна організація політичної партії «За майбутнє». Проте наразі політична сила під номером 7 вибуває з місцевих виборчих перегонів. І у зміненому виборчому бюлетені, за яким голосуватимемо 25 жовтня, ця партія буде відсутня. Таким чином… За шостим номером буде йти восьмий. Номера, які згідно жеребкування достались партіям, вони залишаються незмінними. Тобто вони так і залишаться, ці порядкові номера в бюлетні. Загалом на місцевих виборах 2020 прилучани голосуватимуть за чотирма бюлетенями. За одним обиратимуть міського голову, за іншими трьома – депутатів. Відповідно, у Прилуцьку міську, районну та Чернівську обласну ради.